Сімкра королі хрестоносці. Давненько я не робив добре скомпонованих односерійних відосиків по СК3. Та й загалом щось минуло DLC я майже не зачепив. Що вже говорити про нове? До речі, про нього. З останнім оновленням у редактор персонажа додалась така риса, як безсмертя. Вона була в грі і до цього, але у звичайному режимі була прихована. І до чого це я? Сьогодні ми будемо пробувати стати безсмертним, без попередньо згаданої риси. Я трохи перебільшую, і якщо серйозніше, то я покажу вам, яким чином можна доволі сильно перетнути ліміт людського віку, без консольних команд і модифікацій. Ті ж моди, котрі є, виконують виключно допоміжну функцію. По ході пояснень я звертатиму на них увагу, і повний перелік буде закріплено під відео. Тож, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтеся, якщо ви цього ще не зробили. А ми починаємо. Окрім модифікацій, я також поставив собі деякі інші обмеження, а саме активний режим досягнень, тому необмеженого радіусу взаємодії і перебаганого стартового персонажа не буде. У своїх спробах вивести якусь чітку формулу я розпочинав три доволі довгі кампанії. Першу у своїй улюбленій Богемії. Територія доволі багата, є шахта, пудючі землі, культура направлена на розбудовування, і у 1066 році ми є весалами Священної Римської імперії, і ні через що не маємо переймати. Другу кампанію розпочав у Кенунгарді, він же Київ. Тут ситуація абсолютно інша. Я залишив релігію Асатру і скандинавську культуру, що дозволило збагачуватися від навколишніх слабких графств за рахунок рейдерства. Третій захід був за Уесекс. Південне узбережжя Англії заповнене місцями для полів і портів, і загальне розташування є відносно безпечним. Відносно. Остаточним успіхом я можу назвати лише третю спробу, і про це я скажу в кінці відео. Тепер... Перше, про що я розповім, це секрет довголіття. З попереднім DLC до гри додали легенди, а разом з ними і легендарні артефакти і споруди. Серед останнього є святині. Вони дають нам приріст контролю, плюс від податків, трохи золота, поліпшення відносин із одновірцями, трохи благочестя і найголовніше – плюс 5 років до тривалості життя. Для того, щоб отримати дану будівлю, нам потрібно завершити релігійну легенду. А для того, щоб отримати релігійну легенду, ми можемо успішно прийняти участь у хрестовому поході, припинити розкол між християнською вірою, скасувати папство, відправлятися у паломництво, утримувати священні місця своєї конфесії і найпростіше це будувати храмові володіння. По завершенню легенди, яка буде максимально покращена до третього рівня, ми зможемо розчистити місце під святиню, але лише у володінні, де немає особливих споруд, таких як шахта у Чеславі або ж золоті ворота Києва. Обмовлююся, що ви також можете спробувати завершити легенду на другому рівні, але тоді імовірність появи святині буде лише 50%. І мій задум вже має бути вам зрозумілим. Більше святинь – довше живем. Але для безсмерті цього буде замало. Святиня має бути саме під нашим підпорядкуванням, а отже нам треба якомога більше володінь, або ж доменів. Як це влаштувати? Спочатку розглянемо, як ми можемо збільшити ліміт. Перше – це налаштування правил. Кількість можливих доменів взагалі ніяк не впливає на режим досягнень, тому проставляємо плюс 3. На старті у всіх персонажів пасивно є плюс 1. Реформуючи релігію, можна взяти доктрину пацифізму, це ще плюс 1. Титул імператора дає ще плюс 4. Прокачка гілки архітектора ще плюс 2. Спеціалізація права у спадщині династії ще плюс 1. Культурні технології плюс 2. Наступні варіанти найбільш муторні, але втім вони найбільше впливають на ліміт. Перше – це навички управління. Кожні 6 пунктів цієї навички дають додатково плюс 1 домен, і при максимумі в 96 це буде аж плюс 16. Друге – це особливі артефакти. А саме, 4 прикраси, регалія, 3 маленькі настінні шкури або черепа, трон. Прикраси і регалії можна ще перековувати у п'єдестальні артефакти. Це також 4. Ще я знаходив інформацію, що корона також може збільшувати ліміт, але ні разу я такої корони не знаходив. І не створював. Загалом з артефактів ще плюс 14. І останнє – це перевищення ліміту. Кожен зайвий домен знижує ефективність усіх ваших територій на 20%. Тобто 5 зайвих – це повне нівелювання усієї економіки і вимкнення усіх споруд. А от 4 ще залишає нам мінімальний дохід, і споруди ще працюють. Разом 48, але я максимум вижив до 43, тому що мені так і не трапились деякі артефакти, і я не досліджував одну технологію, тому що вона досліджується, ну, дуже вже пізно. Тож, тепер поговоримо про те, як отримати 96 управління, артефакти, і для початку трохи про здоров'я. У всіх персонажів є здоров'я, і після 25 років є імовірність у 7,5%, що воно погіршиться. Надалі, скоро
кожним роком цей показник збільшується на 2,2% аж до 68 років, коли сягає аж 100. Так працює у грі старість. Також у грі є раніше згаданий плюс до тривалості життя. Грубо кажучи, він відматує наш вік назад. Тобто персонаж, якому 30 років і він має святиню, буде рахуватися як 25-річний. А отже, і меншою буде ймовірність зниження здоров'я. І тому, якщо ви хочете відразу стартувати з умовно безсмертним персонажем, вам треба поспішати. Легенду не можна завершити, поки не пройде мінімум 5 років. Плюс святиня будується ще 3 роки. Грубо кажучи, вам треба мати молодого персонажа, достатньо благочестивого, щоб розпочати легенду відразу після повноліття, і встигнути розповсюдити її по 300 баронствах протягом 5 років. У персонажа має бути достатньо бюджета, щоб легенду підтримати і побудувати святиню. І паралельно з усім треба оборонятися від можливих довколишніх ворогів. Звучить геморойно, тому я свій план виконував кількома персонажами. Благо, легендарні споруди не зникають після смерті тих, хто їх збудував. А отже, бонус довголіття переходить спадкоємцю. При створенні стартового персонажа я обирав йому відьомство і 4 спадкові властивості. Перший рівень інтелекту, перший рівень сили і третій рівень краси. І це дає нам змогу активувати посилення династії. І наші майбутні діти матимуть з більшою вірогідністю краще вроджені властивості. А ще є плодючість. У нас буде більше дітей. І, що більш важливо, тут також є плюс до тривалості життя. Плюс 5 років. Тобто погіршення здоров'я почнеться не з 25, а з 30 років. За цього персонажа я закріплювався у початкових герцогствах, плодив чим більше потомство і поліпшував спадщину династії. А саме кров. Це дає ще кращих спадкоємців і ще плюс 5 років до тривалості життя. З новим DLC в гру додали і новий уряд – бюрократію. Він нам дуже знадобиться, але не на початку. Краще залишатися феодалом і проводити тури до васалів. Це дає найбільший приріст визнання, а отже і спадщину ви вкачаєте швидше. У бюрократів вже ця активність відсутня. Тепер потихеньку почну розмусолювати за навичку управління і як набрати 96 пунктів. Десятку ми маємо з освіти. Якщо дуже пощастить, ще 10 можна отримати із рис. Це стараність, упертість, справедливість і стриманість. Такий розклад, тобто 4 риси, доступний лише якщо ви навчаєте свою дитину спадкоємця і вже маєте деякий з цих рис. Повністю прокачавши управлінський спосіб життя, ми отримуємо ще 7. Окрім цього, у військовій гілці ще плюс 2 із властивості куратор. В дипломатії, в гілці ієрарх сімейства є дружня порада, коли кожен друг дає плюс 2 до випадкової навички до 5 разів, і міцні підвалини. Плюс 1 до випадкової навички за кожну дитину. До 5. І тут як пощастить. Від 0 до 15. Можна отримати ще плюсик із нашої ради. У гілці вченство є здібність вчися працювати. Вкачавши її, ми перейматимемо 5-ту частину відповідних навичок наших радників. З керуючого я під кінець отримував від 5 до 8 управління. У гілці галантність є вірність і повага, що дає нам четвертину від навички нашої дружини або чоловіка. Разом із початковими 50% це вже 75. Під кінець гри від дружини із управлінням в 35 я отримував плюс 26 до власного управління. Що в цьому випадку, що в попередньому, дуже допоможе наша родина. Обирайте тих із них, в кого найкращі вроджені властивості. Навчайте їх, благо в Англії є університети, і при задовільному результаті одружуйтеся на них і робіть керуючими у раді. У цьому також може допомогти маєток. Це особлива територія, котра нам доступна, якщо ми перейняли бюрократію. І серед присутніх тут будівель є аудиторія. Вона збільшує придатність наставників у нашому дворі на плюс 20, а також деякі діти навіть можуть отримувати навички 5-го рівня. Ще плюс 5 управління ми можемо успадкувати із інтелектом 3-го рівня. Ще плюс 7 отримуємо із активних навичок – полювання, садівництво і мандрівник. Постійно подорожуючи, ці риси здобути не є проблемою. Будучи католиком, якщо Рим під вашою вірою, це ще плюс 1. Але тут краще становище в Асатру. Вони можуть обрати Тора як головне божество. Це плюс 2. І якщо вони утримують Падеборн, то це плюс 1 за кожен рівень побожності, тобто максимум плюс 5. Після спадщини кров наступною я брав спорідненість. Діти нашої династії будуть отримувати краще навчання, але що більш важливіше, це остання частина. Ми не втрачатимемо доблість, поки старіємо, і кожні 5 років ми будемо отримувати плюс 1 до випадкової навички. За 200 років для управління воно в мене спрацювало 8 разів. Дещо схожа ситуація із традицією оповідачі. Із нею, час від часу, наш персонаж зможе
може отримати нового друга або ж випадкову навичку. Подія це рандомна, і управління мені траплялося разів за 5. Останнє пов'язано із раніше згаданою бюрократією. Нам спочатку потрібно поліпшити бюрократичну спадщину до 4-го рівня. І відкриється доступ до колекції дивовиж у маєтку. Максимально поліпшена ця споруда дає плюс 2 до управління за кожен рівень впливу. А це аж плюс 10. Навіть у найгіршому випадку ви матимете до 80 управління. А якщо вам дуже пощастить, ви взагалі можете впертися у стелю в 100 управління. Тепер про найбільше для мене паскудство – артефакти. Є 4 шляхи отримати потрібні предмети – полювання, створення, турніри і викрадення. З полювання нам потрібно рівно 3 артефакта – малі шкури або черепа, що вішаються на стіни. І тут як пощастить. Граючи за Канунгард, я доволі швидко отримав чутки про легендарну дичину і навіть успішно завершив полювання і отримав такий бажаний череп. Але у наступні 500 років, у різних кінцях мапи, за різних персонажів, я більше ні разу не зміг цього повторити. За Лесекс в мене було легендарне полювання. Маючи максимальний відсоток успіху у 80, я полювання провалив. І після цього гра забагувалася. Мені ще разів зо 5 повідомляли про легендарних звірів, але опція легендарного полювання була неактивною. На щастя, навіть у звичайних полюваннях може трапитись бажаний артефакт. Але тут так само. З усіх спроб в мене лише одне полювання було з бажаним ефектом. Що я можу тут порадити? Перш за все, полювати завжди потрібно на бізонів, турів і кабанів. З інших тварин межу домену ви не отримаєте. Також ігноруйте запропоновані грою місця для полювання і вишукуйте на мапі, де водяться потрібні нам тварини. Є герцогська споруда Королівські угіддя. Вони збільшують вірогідність успішного полювання, але в тому баронстві, де вони ж розміщені, а тому взагалі не потрібні, лише будуть займати місце. Натомість можна побудувати мисливські угіддя, які по великому рахунку роблять те ж саме, і аванпости, що збільшують кількість помічаємої дичини. Що одне, що інше є звичайними будівлями, і збудувати їх набагато простіше. Ще є культурна традиція умілі мисливці. Вона дає змогу полювати вдвічі частіше, а також гарантує появу легендарної мисливської заїмки при закінченні легенди. Вона збільшує частоту появи легендарної дичини на 500%. В мене таких було 2, і легендарні білі кабани з'являлися часто, але через раніше згаданий баг я полювати не міг. З створенням артефактів попростіше. У тому плані, що створюємо їх не ми, а тому можемо одночасно мати кілька проєктів у роботі. Тут я скачував мод на пошук персонажів. Тепер у них з'являється іконка із відповідними натхненнями і можливою якістю. Найкращі фіолетові і золоті. Є 3 варіанти до того, як до себе таких митців можна переманити. Одруження, що я робив лише на початку, шантаж і викрадення. З останнім DLC інтриги стали набагато зручніші і, що головніше, швидші. Ну, можливо, мені так здається. Для більшої продуктивності бажано вкачати гілку інтриг. Це дасть змогу одночасно займатися 2 підступами. А також у маєтку є житло для слуг, яке на 4-му рівні дає такий самий ефект. А отже, одночасно можна викрадати до 3 персон. Для кращої якості в культурі можна обрати традицію вмілі ремісники. В столиці герцогства є споруда кузні корони, що також збільшує якість артефактів. У маєтку є аж 2 потрібні будівлі. Верхня гілка майстерні тислярів і раніше згадана галерея рідкостей. Що одне, що інше збільшує якість натхнень і дає плюс 20 до придатності майстра реліквій. У грі за Лесекс я зміг створити 1 прикрасу і 1 регалію, що збільшували межу домена. Турніри. Довго, дорого, здебільшого недієво. Якщо вкладатися у чудові призи, то є вірогідність отримати призову брошку, прикрасу, що збільшує домен. Я її ні разу не виграв, але в мене їх було аж 3. І тут ми плавно переходимо до викрадення. У дипломатії є навичка «Умілий фальсифікатор», за допомогою якої можна купувати претензії на чужий артефакт, після чого просити, викликати на дуель або ж викрадати артефакт. Так ось, із наявних в мене 14 артефактів 11 було саме викрадено.
Єдиною проблемою став дипломатичний радіус. Бо, наприклад, трон Карла Великого чомусь з'явився в Африці, а пишні курецькі регалії були у найвіддавнішому куточку Китаю. З проблемою я розібрався шляхом завоювання декількох провінцій у кожному регіоні. І тут також потрібна ще одна модифікація, котра дуже полегшить пошук потрібних нам артефактів. У своїй найдовшій спробі з Уесексом мій персонаж прожив до 175 років, а потім мені просто стало нудно, і я перейшов у режим спостерігання. Щоб побачити, скільки він протримається без мого контролю. Штучний інтелект дещо розчарував. Із 37 можливих володінь він залишив собі 11. Але навіть втративши святині, прожив ще 25 років. До свого 200-ліття. І на цьому, власне, і все. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. І всім кра! До наступного разу! Як же тупо... Що ж, я заберу ще кілька ваших хвилин, просто хочу розповісти про те, що з гайдом не пов'язано, але, в принципі, я на це відео потратив доволі багато годин свого життя, і дещо з нього цікавого виніс, і цим, власне, коротше, і поділюся. Перше, чому я вважаю вдалою лише третю спробу. Тому що, граючи за Богемію, я трошки завис в планку, бо відосик, до речі, ідея для відосика не взялась ні звідки, я її запозичив із англомовного Ютубу, і там чувак, типу, наголошував, що ось мій персонаж безсмертний, і я буду з першого відразу ж персонажа робити свій план задум. Ось. І з Богемією я так само робив. У нього ще там був такий прикол, що, типу, правити країною самотужки. Типу такого. Ось. Ну і, власне кажучи, за Богемію, і це була моя перша гуля. Це я не брав собі васалів, я брав відразу першого персонажа, намагався все робити. В ітозі він прожив у мене 150 років. Це було успішно, але я раз за разом перезавантажувався. Напевно, на нього в мене пішло найбільше взагалі годин відіграшу. Тому що, по-перше, я намагався якось на полюваннях отримати шкуру, не виходило. А по-друге, дуже пізно я взяв всі святилища. І у цього клятого богемського короля весь час неміч з'являлася. В грі є, типу, рандомний івент, котрий неміч може прибрати, але все одно кожен раз клятий з'являлася ця неміч. Думаю, що в мене там перше святилище з'явилося щось близько 35 років. Ось, а треба 25. І не було відповідних навичок, щоб це все зменшити. І того виходить, що 20% того було, що буде якась болячка. І здоров'я знижувалося з більшою вірогідністю замість 7,5. Якось так, з Кенонгардом пов'язана... Дякую. З Кенонгардом пов'язана зовсім інша історія. З DLC-шкою в гру додалася нова риса – Завойовник. І ці персонажі просто кончені. Я, до речі, також отримав за всі три відіграші цю рису, але лише за Кенонгард я її якось реалізував. Коротше, коли наш персонаж веде дуже активну військову політику, має війська і тому подібне, то до нього з'являється риса, завойовник. Він отримує плюс 5 до золота. Ну, коротше, я вам покажу зараз на екрані це все діло. Як ви бачите, отримуєш золото і набагато краще воюєш. А Кенонгард стартує біля хазарів. За рахунок своїх розмірів, хазарський хан дуже активно веде війни і дуже часто отримує завойовника. І мені треба було воювати, щоб не отримати піздюль від нього. Мало того, навіть якщо я розбирався з Хазарією та ворушував, з'являлося Галицьке королівство, і там також з'являвся завойовник. Окей, згорем пополам з спроби третьої, я сказав, що три спроби було, типу, за різні місця на мапі, але спроб, так, як таких, типу, з перезавантаженнями були набагато більше. Так ось, я все ж таки розібрався з ними, і тут на мене вискочила Візантійська імперія. В новому DLC вона просто кончена. Знову ж таки, зараз вам покажу мапу. Ось, це відіграш за Британію останній раз, за Уесекс, але все ж таки. Я, як тільки міг, вставляв її палиці в колеса, якось було правителів, обмежував ріст, але вона розростається як не в себе.
До речі, завойовників ні разу там не було, що доволі дивно. А, і до речі, про завойовників. Там ще може статися біч. На, якось так називається. Коротше, жах господній, жах людський, якось так називається риса, коли персонаж отримує божественний плюс до здоров'я. Ось. І мало того, що воно дуже добре воює, так це падло ще й не дохне. Якось так. Ну, справедливості зради, якщо ти не підтримуєш доволі довго свою військову діяльність, то цей бонус втрачається. Типу, окей. Ще, з Візантії ви зрозуміли? Лесекс. Та тут також було не без... Тут я вже брав собі і графства, васалів, тут я вже брав і декілька персонажів, і дуже активно воював. Але вікінги. Я звик уже з ними боротися за минулих проходжень, типу, і якоїсь проблеми я від них не отримав. Але тут вони прям дуже стали войовничі, і їх ще підкріплює ця сама навичка «Завойовник». Безсмертний король вікінг, а я ще не сказав однієї, одного приколу, під стяг даних... Там хтось вб'ється скоро. Під стяг даних персонажів збігаються війська. Безкоштовні війська. Безкоштовні елітні війська. Здається, на мене напав цей король скандинавський, і в нього це плем'я кляте було. Тобто якоїсь дуже масивної армії він там не міг собі набрати професіоналів, там щось до 1000. У нього було 1003 чи 1004 елітних хускарлів. У мене було там 800 лучників якихось, і там кіннота. І тут на мене пере 4000 хускарлів. Він просто мене зносив. Спочатку він грабував до біса своєї матері мої володіння, а потім просто зносив. І знову ж таки, з цим відіграшом мені знадобилося просто собі знову йти в васалітет до цього швейцарського короля. Ось. Так, що в мене тут по заміткам ще? Завойовники, відьомство. З Лесексом. У віці 150 років. Я вже повивчав абсолютно всі гілки навичок. І я б зробив би це ще набагато швидше, але я всрав відьомство. Відьомство, окрім того, що допомагає нам отримувати пункти навичок для розблокування умінь, то ще і відьомський ковен нам дає плюсик до інтриг, що потрібно, і плюсик до здоров'я, що знову ж таки потрібно. Але... Перший мій персонаж, Зато Лесекс, був дуже погано обізнаний в інтригах, і через це персонажі, котрих він хотів навернути, не наверталися. Якось так. Далі. Це все було. Пацифізм. Пацифізм я відкрив доволі швидко за Лесекс, і це було вкрай весело. Я зараз знову ж таки покажу цю мапу, і на ній ви бачите, що в мене доволі-доволі багато територій. За увесь відіграш, поза Англією, поза Британськими островами, я вів рівно 5 воїн, щоб розповсюдити свій радіус і покрасти артефакти. Усі інші території, які ви бачите... А, брешу. Ще була битва за Рим з Італією, з папською державою. І коли-небудь я навчусь вимкати телефон. І ще була війна з Візантією за священні місця. Все, типу, треба було, щоб скинути папство і подолати розкол віри. Не суть. Так ось, з іншими державами я буквально займав на кожному регіоні по одній території. І коли закінчуєш легенду, стає доступно проповідувати пацифізм. Якщо вибирати якусь релігію, котра не пацифізм має, то там ви отримуєте розблокування відразу на священну війну. Тобто, навіть якщо рік тому в неї приймав участь, воювали, ось, то ви знову отримуєте можливість оголошувати саме священну війну. Ось, а якщо ти в пацифізм, то ви отримуєте змогу проповідувати пацифізм. Будь-який персонаж, правитель, з яким ви межуєте, навертається в пацифізм. Я не знаю, там, здається, якийсь відсоток є, але в мене всі мої сусіди наверталися в пацифізм. Зараз я ще покажу вам мапу. Я назвав навіть чіпись на свою релігію бюрократія. Ось, і бюрократія захопила світ. Я тепер маю таку
невеличку, таке невеличке бажання переробити той відосик з сатанізмом, бо коли я спеціально займався тільки розповсюдженням релігії і сатанізмом в одному відосику, то в мене настільки далеко релігія не розповсюджувалася, як за пацифізм. Якось так. І відповідно до цього, навколишні сусіди ставали пацифістами моєї релігії, і їх стало набагато легше васалізувати. І, як ви бачите, всі ці обширні території – це саме васали, котрі поз'являлися. Ось. І стосовно артефактів. Типу, по суті, самотужки я зробив 3 артефакти. 1 череп, і 2 артефакти ці, що виковуються. Все. Далі абсолютний рандом. Тож, насправді, якби я відіграв ще раз, то я б цим всім не займався. Бо це все одноманітна хтонь, і вона трошечки надоїдає, так би мовити. Ось. Я просто б чекав би. Благо, прокачати управлінство і інші аспекти простенько буде, в певному сенсі. Ось, і поки дійде вже моя межа, яка тільки може бути по святилищам по життю, то там уже понабираються нові артефакти, котрі можна буде покрасти. Якось так. Пишіть ви взагалі, що б ви хотіли, можливо, побачити. Уже в листопаді, через кілька тижнів, 11, здається, листопада, виходить ще одне DLC. І там, до речі, буде такий... Мені зачепилася така там зносочка, що там можна подорожувати. І навіть там може бути плюс для того, щоб васалізувати територію, на яку ти подорожуєш. Тобто, то герцогство, королівство, графство. Ось, і знову ж таки, це ще на один відосик мене спонукає, як відігравати без війни. Було так за Україну, і перший відосик ви вже чули про релігію і розповсюдження, як це було з сатанізмом. Що ж, а на цьому все. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Наостанок. Спонсорятка мої, дякую вам дуже. Завдяки вам тільки цей канал і дихає. А також заходьте на Етери, ті, хто додивився до цього моменту. Вони у нас 3-4 рази на тиждень. Слідкуйте за наживо вкладкою. Все, всім кра.